Ми знаходимося на пляжі в районі вулиці Набережна Корчевацька, мікрорайон Корчевата. Це пляж, який знаходиться на балансі КПП Леса. Почали ми своє знайомство з пляжем цієї чудової споруди. Ви бачите пандус, дуже зручно. Дійсно, дякуємо за те, що обладнали. І тепер хочемо подивитися, куди ж веде ця доріжка з пандуса і куди потрапляють люди, які користуються цією доріжкою. Зараз ви побачите територію самого пляжу. Повторюю, це пляж знаходиться на балансі КП комунального підприємства «Плеса». За наявною інформацією, але яку потрібно уточнити, приблизно 11 мільйонів виділено на те, щоб навести благоустрій в цьому місці. На сьогоднішній день, скільки витрачено коштів, у нас немає такої інформації, але ми побачимо, що зроблено на даний час в цьому місці. Ну, бачите сліди, це пляж, тут, ви бачите, відпочивають люди. Цей пляж належить комунальному підприємству, знаходиться на балансі комунального підприємства. І в прямому ефірі онлайн ми пройдемо, подивимося, що зроблено на сьогоднішній день, в якому стані і куди саме веде от ця доріжка. Роботи, якість прибирання ви бачите. Я повторюю, що цей пляж знаходиться на балансі комунального підприємства «Плеса». І ми зараз фактично знаходимося на території комунального пляжу. Дійсно, от, люди відпочивають, подивіться, як здійснюється прибирання. Тут вживаються напої алкогольні. Якість прибирання ви бачите. Ми знаходимося, повторюю, на території комунального пляжа, який знаходиться на балансі. Тут теж вагончик для будівельників. Продовжуємо далі свій шлях по дорожці, яка веде з пандусу. Теж ви бачите, обладнали таку площадку волейбольну, люди можуть відпочивати. Тут ми бачимо, до речі, давайте підійдемо, паспорт об'єкту. Зараз відбувається капітальний ремонт елементів благоустрою зони відпочинку «Галерна», так називається це. Це відбувається за ініціативою Київської міської державної адміністрації. Замовник КП «Плесо», виконавець робіт ТОВ БК «Крейтон». І відповідне розпорядження, контрольна картка. Тобто цей об'єкт знаходиться під пильним контролем комунального підприємства КП «Плесо». І це використовується тут для от цього капітального ремонту елементів благоустрою. Проводиться все за ініціативи Київської міської державної адміністрації і витрачаються державні кошти. Далі ви бачите, що дорожка чомусь повертає ліворуч. Тобто тут ми бачимо, що люди, які приїхали на колясках, чомусь мають поїхати знову на вулицю. Це перше вже питання, яке у мене виникає. Далі ми бачимо, що тут знаходиться на території пляжу, якщо ми побачимо кафе, і це нормально, давайте пройдемо, подивимося. Тобто люди можуть щось придбати, купити. Стан прибирання ви бачите. Оренда пуфа тут ми вже бачимо, це комунальний пляж. Це теж дуже цікава ситуація, тобто я зараз знаходжусь на території пляжу, комунального пляжу. Ви бачите пісок. Ця споруда теж знаходиться на території комунального пляжу, ви бачите теж пісок, але тут вже встановлено паркан. І ви бачите, що пісок застіляється спеціальною підлогою. І ми вже бачимо, що тут декоративні бесідки, які, напевно, будуть з часом відпочивати. І це, повторюю, все знаходиться на території комунального пляжа, яке знаходиться на балансі комунального підприємства КП «Плесо». Рухаємося далі. Ви бачите, відбуваються роботи будівельні. Ми не знаємо, за рахунок чого, можливо, за рахунок нашого бюджету міського, а можливо, за рахунок приватних грошей, не знаємо, ми все будемо з'ясовувати. Як бачите, далі
на території комунального пляжу, який знаходиться на балансі КБТВЦ, влаштовані такі ліжачки. В принципі, це зручно, це добре, але оця частина пляжу, вона повністю, ви бачите, покрита. Тепер тут знаходиться такий намост, зроблений з дерева, поставлені штучні, не штучні, квіти, кошечки з рослинами, де встановлені ліжачки, йдемо далі. Я так розумію, що з часом теж тут буде якийсь бар, і ми бачимо, що на території комунального підприємства встановлена на території комунального пляжу встановлена басейн. Зроблений басейн, давайте поруч. Побудований капітальний басейн. Це капітальна споруда, да, ви бачите, тому що тут, ну, дійсно просто так басейн такий не будуєш. Дійсно дуже багато коштів. На території комунального пляжу, яке знаходиться на балансі КП «Сквер». Люди відпочиваються чудово. І ми подивимось, наскільки наші містяни, кияни можуть скористатися такими послугами. Чи це безкоштовні послуги, чи коштовні, зараз ми дізнаємося. Ви бачите, що да, позначки, щоб люди не запливали за буйки. Я сподіваюся, що там перевірено дно, є всі заходи безпеки. Навіть є, ви бачите, пункт, де знаходяться рятівники. Тобто все це чудово, це гарно. Пройдемо далі. Куріння заборонено всюди, ви бачите, там птички чудово. Теж ми бачимо, що є рятівники. Організований пункт проката. Ми зараз бачимо, що все це знаходиться на території пляжу. Пляж, який знаходиться на балансі комунального підприємства КП «Деса». І ви бачите, що на території цього пляжу знаходиться розважальний комплекс «Галера». І розважальний комплекс «Галера» організував тут пункт прокату. Який прокат? Тут надають прокат ліжаки. Ну, ви бачите там. Все, що необхідно для пляжу. А давайте, може, тут розцінки тут є. Так, дійсно. Шановні гості, давайте дивимось. Вхід у басейн, який знаходиться на території пляжу, який знаходиться на балансі КП «Плеса», 200 гривень в понеділок, четвер, в п'ятницю, неділю та святкові дні 300 гривень. Шезлонг на пляжі 100 гривень, відповідно 150 гривень. Шезлонг біля басейну без купання 150-200 гривень, шезлонг біля басейну плюс басейн плюс рушник 400 гривень, 500. Бунгало, це називається споруди, ми бачили, бунгало, плюс басейн 2500 гривень за 4 чоловіка. Бунгало плюс басейн, кожний наступний, 1500 за 2 чоловіка, кожний наступний 500 гривень. І діти до 5 років, кияни, пам'ятайте, діти до 5 років на цьому пляжі можуть відпочивати безкоштовно. А від 5 до 12 років мають 50% знижки. А для гостей готелю, десь тут, напевно, знаходиться готель, басейн плюс шезлонг на комунальному пляжі безкоштовно. Давайте пройдемо далі. Чудово все обладнане. Повторюю, що все це знаходиться на території комунального пляжу, який знаходиться на балансі КП «Плеса». Те саме ми бачимо тут повторення розцінок. Тобто, щоб ви зрозуміли, кияни, гості столиці, безкоштовно ви на комунальний пляж не маєте права потрапити. Ви маєте, ви зобов'язані заплатити оці суми. Ми з'ясуємо, там було написано розважальний комплекс «Галера». Я так думаю, що це не комунальне підприємство, але ми з'ясуємо форму власності цього підприємства. Тут ви бачите чудове зроблене кафе, зроблене відпочинку. Це теж це зроблено на території комунального пляжу. Форму власності розважального комплексу «Галера» ми з'ясуємо. Сподіваюся, що це дійсно комунальне підприємство, яке належить 100% комуні і сплачує всі податки в бюджет міста Києва.
Ми бачимо, що на території комунального пляжу організована чудова зона. Тепер тут немає пісочку, але все в травіччі. Є, побачите, розважальний комплекс «Галера». Сцена обладнана. Все це знаходиться на території комунального пляжу, який належить комуні територіальної громаді міста Києва. Продовжимо свій удалі. Тепер зрозуміло, тут позначка «Хотел», ми впираємося в паркан. Напевно, я не знаю, це огорожене, якраз її точно не знаю, але треба з'ясувати по картам. Це, напевно, кордон пляжа комунального підприємства КП «Плеса». Не знаю, треба уточнити. Йдемо далі до самого «Хотелу». Все це і ця споруда теж знаходиться, зрозуміло, на території комунального пляжу, який знаходиться на балансі комунального підприємства КП «Плеса». І в даний час під контролем комунального підприємства КП «Плеса» в даний час відбувається капітальний ремонт деяких елементів. І зараз якраз, я так розумію, ми виходимо на... В даному випадку будівництво якогось дебаркатора йде. Так, я не знаю, що це, кому це належить, чи це належить комуні, чи це кому, я не знаю, це треба з'ясовувати. Ми знаходимося вже не на пляжу, але в прибережно-захисній смузі. І в прибережно-захисній смузі, давайте подивимось, знаходиться оця споруда, яка веде до... ви бачите, що тут відбуваються роботи, чергово щось будується. Ви бачите, які краєвиди чудові. Яка тут ситуація була раніше, напевно. Але також видно паркан, що до берега Дніпра територія закрита. Якщо навести, то там можна побачити паркан. Пройдемо далі. Також за нашою інформацією є інформація, що дозвіл на фіксацію цього готелю надавало саме КП «Плеса». Тобто це з дозволу комунального підприємства КП «Плеса». Так. Щоб саме тут така споруда з'явилася і з'явилася. Тобто комунальне підприємство «Плеса» знає, в курсі цього і вважає, що це законно. Так, дійсно, ми бачимо, що тут знаходиться розважальний комплекс «Галера», пришвартовуйтесь, готель. Часи роботи, вулиця Набережна Корчувацька, 35. А давайте зайдемо і спитаємо, подивимось, може скажуть нам, яка форма власності. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, це комунальне підприємство «Розважальний комплекс «Галера»? Давайте я покличу керуючу. Ну, може, у вас є якісь там дані, чи це приватна власність? Я ніяк не можу вам. Не знаєте, а можна дізнатися, які у вас розцінки? Давайте подивимось. Значить, тут є декілька категорій номерів. Стандарт, Б, кількість осіб, що проживають 1-2, ціна за добу проживання 1100 гривень. Стандарт А, ціна за добу проживання 1150. Люкс Б 2145 за добу проживання, люкс А 2200. І Кінг Люкс Б 2300 гривень, 2400. Скажіть, будь ласка, а це вже стоїмостю басейна? Так. До речі, давайте, може тут написано, до якої форми власності знаходиться, в якої формі власності. А, київський мер Кличко тут є, положення про туристичний збір міста Києва. Тобто тут є Державна туристична адміністрація України наказ. Цікаво, про що наказ? Про затвердження прав користування готелями аналогічними засобами масової інформації. Ага, тут є інформація про громадську організацію Комітет захисту прав споживачів, Головне Київське міське управління захисту прав споживачів. Все є. І розвлекательний комплекс «Галера» російською мовою, правила поведіння в баньки на дровах «Парнушка». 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 Є такі, така банька на дровах, є от, стихи Висоцького, балада «Рзані».
все пороки и печали, равнодушие, согласие и спор, пар, который вот только продали, вышибает, как пули и спор. Нужно выпороть веником душу, нужно выпороть смрад из нее. Чудовые стихи. Значит, парнушка, що пропоную, внести 100% оплату за забронированные часы в полном объеме, все російською мовою, после истечения оплаченного времени, покупатель обязан незамедлительно покинуть. Ну, понятно. Далее, мы рекомендуем приятного отдыха, все російською мовою, полезный совет, прескуранцин. Баня, аренда 2 часов в парнушке 300 гривен за час или 350 гривен за час. Это выходные и праздничные. Простынь, полотенце, шапка, тапочки, набор для полости рта. Услуги банщика 60 гривен. В бане мыться, заново родиться. Информации про сам готель немає, на жаль. Так, как форма власності ви так і не знаєте, да? Може у вас є... Ні, це буклет щодо послуг. А ви самі не знаєте, ви комунальне підприємство чи ви приватне підприємство? Ні, вже не знаю. Не знаєте? А ну, коли ви... А давайте подивимось, може тут означено щось? International Environment Board. Тут є Galera Hotel on Galera Recreation Complex. Так. International Green Key Джорі 2017 року визначила неймовірні усилля, які були зроблені цим готелем. Ага, для привлечення, для того, щоб тут відбувався туризм. Ага, і дуже величезний вклад в боротьбу зі змінами клімату. Чудово, боже. Єдине, що... Ecological NGO. То есть это какой-то якась громадська організація. Розважальний пляжний патруль, подяку партнеру пляжного патрулю, розважальному комплексу Галера. Інформації про форму власності, на жаль, немає. Ну, будемо визначати. А, може ви знаєте форму власності? Якого власності? Розважального комплексу. Це комунальне підприємство, державна форма власності або приватна власність. Це товка, що це? Ні, ну я не просто не можу поняти, що за вопрос, що. Ні, ну зараз давайте з дурдома щось привезуємо людей і будемо кожному розказувати, показувати документи чи що. Ні, документи не потрібно, ви просто тут... Ви ж не знаєш, що це завод, а не туди сюди. Ні, ви тут... Ну, у мене є. Ну я не знаю, ну що... Скажіть, будь ласка, у вас форма власності? Ну ще ж не перший раз, ну що ти чудиш? Одне, друге, третє, два, що зберемо. Так ви не надали відповідь. Так давайте нормально прийдемо без камери, як людина приходить і говорить. Ні, спочатку ми так і так приходимо, хочемо зняти такий сюжет. Так, ну ви як наче два дебілоїда, реально вже те саме, вже закомпенсували тут мози. Ну реально, оце один дебілоїд, оце непонятно другого нового взяли. А ви хто? Я нормальна людина. А хто ви по житті? От ви скажіть. А ви хто? Ну, хто вас? Не по житті, а взагалі хто взагалі, ви? Яку посаду ви тут займаєте? Я людина, яка працює нормально руками, так. А ви просто бездєнники. Ага. Да. Все, тобто ви не знаєте, яка форма власності? Ну чого я буду вам об'ясняти? Хто ви такий? Добре, давайте далі. Питання від цієї людини було, хто ми такі. У мене тут є позначка, ви бачите, я не знімаю, там написано, хто я такий, що я представляю, людина не представляється, але питає, хто я такий. Ви, тому, що ви робите, як за який сюжет? Ви ж провокатор, ви ж провокатор. Це представник розважального комплексу. Да. Один сюжет, другий сюжет. Бачите, ви свою сторону показуєте. Ну реально, свою так, сторону. Так, а ви скажіть свою позицію. З вами можна нормально розмовляти? Скажіть свою позицію. Ви її покажете? Да. Ні разу не показуєте. Так що я з вами, як з брехуном, ні, общатись не буду. Ні разу не показували. Ні разу. Покажіть мені зараз. А як же наші прямі ефіри? Покажіть. А прямі ефіри? Ні одного сюжету немає, коли навіть люди проти вас там щось балакали. Ви ж вимагателі, реально вимагателі. Ага. Да. Ну, от вимагателі, непонятно, що ви хочете. От що ви хочете? Реально, люди, можна з вами побалакати, крім цього? Можна? Шановні глядачі, ви бачили з самого початку сюжет, з чого ми починали. Тобто ми дуже приємно були вражені тим, що здійснюється дійсна реконструкція пляжа. Нас дуже приємно вразило те, що організований пандус. Тобто люди можуть спокійно дістатися... За бюджетні кошти. За бюджетні кошти. Потім ми почали досліджувати, куди можуть потрапити люди, які і куди ведеться доріжка. І по цій доріжці ми пройшли, і оця доріжка привела нас до розважального комплексу.
Практично в режимі онлайн ви побачили, що все це здійснюється на території комунального пляжу, який знаходиться на балансі КПП Леса. Зараз ми знаходимося, я не знаю де, ну на воді, але це не вода, це вже виявився розважальний комплекс «Галера». Тут навіть лозунг «Пришвартуйтесь». І саме головне, тут знаходиться дуже чудово, мені сподобалося, потрібно всім тут задовжую назву «Парнушка». Я навіть ціну сказав цієї парнушки, тому хто хоче скористатися парнушкою, ви знаєте, як сюди пройти. Йдемо далі. І ми питали, показували вам от це. Було озвучено, що ми перевіримо інформацію, але це достовірна інформація, що КП Плеса в курсі цього будівництва, воно чудово знає про це. І безумовно, напишемо запит керівництву КП Плеса, щоб вони надали офіційну відповідь, чому на території комунального підприємства, на яких підставах знаходиться от це розважальний комплекс «Галера» з парнушкою. Ну, а вона вам заважає?